У мене таке питання до нашого землеупорядника. Як він міг продати наші сотки, які залишилися нам у спадок? Подібні питання вже не вперше виникають у жителів цього села і інших населених пунктів, що входять до Баранинської ОТГ, що на Ужгородщині, розповідають місцеві. Пані Світлана ж вирішила бити на сполох і звернулася до нашої редакції. Жінка розповідає, ця земельна ділянка перейшла їй у спадок від батьків. Нею користується вже роками, однак нещодавно дізналася, що на землю видано кадастровий номер зовсім іншій людині. Ну що казати? Ми хотіли оформити приватизацію зараз, а оказується, там уже є кадастровий номер, який вже земля наша вже продана. Жінка розповідає, у спадок від батьків їй перейшли ще кілька об'єктів нерухомого майна, і оформленням документів на них займалася поступово. Та процес виявився непростим і з чималою кількістю підводних каменів, чи, може, умисним затягуванням із боку зацікавлених сторін. Я була вже і на зборах про земельну, там земельні питання рішають. Ну вони кажуть, що то закон на їхній стороні, бо вони у комп'ютері не бачать наші землі. Але є архів і є дані в архіві. Землеупорядник спочатку казав, добре, я подивлюся, я кажу, є карти, по карті покажіть мені, я маю право, покажіть мені карту. Показав мені на карті, а потім, коли касунулося, що я хочу приватизувати, він не давав мені викупіровку. І доти тягнув, доки не оформили ті другі землю. Жінка додає, з проблемою вже зверталася до правоохоронних органів та місцевих органів влади, але безрезультатно. Наразі віднесла заяву у прокуратуру. Ще одна заява у прокуратурі лежить від жительки сусіднього села Циганівці пані Надії. І вона теж стосується земельних махінацій. Пішло мені в спадок від бабки будинок і земля. Ми її приватизували. І тут маємо ще 0,25 соток землі, де в нас огород. І Баранинська сільська рада не видає мені рішення дозвіл, щоб ми оформляли документи. Жінка розповідає, з 2017 року має на руках рішення від колишнього сільського голови на розробку цієї ділянки землі і приватизацію. Однак завершити процедуру оформлення права власності не могла через відсутність документове копіювання. Ми вже звернулися в Ужгородфірму, яка нам зібрала всі документи, всю папку, і не вистачало нам цієї одної бумажки для приватизації. І тут ми рішаємо ці питання, і мені дзвонять, що мою землю надають жінці, яка живе прописана в Лазах, робить у Баранинській сільській раді, і їй виділяють цю землю. Надія скаржиться, обуренню немає меж. Протягом 3 років ходила до землевпорядника як на роботу, аби отримати необхідний документ, а чоловік не видавав викупіювання, аргументуючи це тим, що дану ділянку на карті не бачить. Поки ми прийшли, мені вже надали відповідь, що виділили їхній секретарці чи бухгалтерці цю землю. Громадський активіст Олег Орос розповідає, схожа ситуація у селах Баранинської ОТГ вже були. Каже, місцеві вже змирилися до видачі тут землі чужим людям. Але коли почали зазіхати на їх власні ділянки і намагатися ці землі відібрати, почали бити на сполох. Я самостійно разом із людьми, які мають проблему, звертався і до місцевого землеупорядника, який спочатку говорить, він не може дати дозвіл на розробку техдокументації, так як немає генплану села. В той же момент на ту же ділянку чомусь іншій людині видають ту ж саму ділянку без всяких проблем. Людина вже виготовила кадастровий номер і залишилася остання процедура – це затвердження. Пан Олег провів власні розслідування стосовно даних земельних махінацій. Далі без коментарів. Там у людини вшитко. Ну, документи, рішення вшитко є. І що тепер робити? Взяв гроші, дала за документацію. Келі стала. Ну, кіть не секрет. Ну, то давам вже нам всі гроші. Пішла, написала заяву на земельну ділянку. Значить, їй показали, що там є вільна ділянка. Хто показував їй ту ділянку? Я не показував нікому ніякі ділянки. Хто показував? Я не знаю, хто показував. Із землевпорядником спробували поспілкуватися і ми, однак чоловік не погодився нічого коментувати. Скажіть, будь ласка, чи можна якось з вами зв'язатися або до вас під'їхати? Хотіла би взяти у вас коментар з приводу кількох ситуацій стосовно землі. Ну, я зараз на виїзді, не знаю. Ну, коментарів взагалі не надаю. Ага, не надаєте. Вибачте. Я зрозуміла. Добре, дякую.
Вже заява у прокуратуру написана, адвокати наняли, нехай розбираються з тим, що це таке, без роблять собі, що хочуть, надають землі, перепродають. І чому мені цікаво, вона в Лазах, а дають землю їй в Цигановці. Тож, хто стоїть за цією схемою купівлі-продажу земельних ділянок у селах Ужгородщини? І на підставі яких документів одні люди отримують залічені дні на них кадастрові номери, а інші, котрі є фактичними спадкоємцями, приватизувати землю не можуть роками? Закликаємо розібратися у цьому представників правоохоронних органів.